Ярослава Щербая урочисто представили особовому складу рятувальників Закарпаття в Ужгороді. Згідно з розпорядженням голови ДСНС України, озвучили наказ номер 149 про поновлення підполковника на службі на виконання рішення Закарпатського окружного адміністративного суду. Щербая Мирослава Васильовича на посаді начальника управління ДСНС України в Закарпатській області. Сьогоднішнього числа Мирослав Васильович приступає до виконання своїх функціональних обов'язків відповідно до положення. Ви всі з ним працювали, знаєте його. Працюємо в такому ж режимі. Ви всі фахівці своєї справи, знаєте, чим займатися. Гасла в нас ті ж самі, які були: запобігти, врятувати, допомогти. Тобто ми працюємо в штатному режимі. Це вже третя каденція Мирослава Щербая, який родом з Воловайщини, на посаді керівника ДСНС в Закарпатті, каже, володіє ситуацією в кожному гарнізоні краю, а їх 38 підрозділів у 13 районах, знає про всі проблеми і питання, які треба вирішити. Я володію повністю ситуацією, що в нас проходить, так що для мене нічого нового немає. Я думаю, що все буде нормально, все буде гаразд. На сьогоднішній день персоналу близько 1650 чоловік. Є ще аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, гірська пошукова служба, яка в кожному районі, у нас, допустимо, такі гірські райони, так як Раківський, Міжгірський, Воловецький, Березнянський, де багато туристів наші шукають рятувальники. У нас налічується 85 чоловік особового складу. Техніку, наскільки я знаю, забезпечені нормально. Особовий склад, я з ними багато працював, багато є тих, кого я ще направляв на навчання. Так що для мене це, як кажуть, рідне, близьке, нічого, для мене тут нічого нового нема. Урочистості відвідав і голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. Знаєте його як працівника і кваліфікованого працівника, всі з ним спільно працювали. Я бажаю успіхів у роботі і щоб ви і надалі якісно і фахово надавали допомогу нашим мешканцям, закарпатцям. І щоб поменше у вас було тривожних викликів.